Вітаю усіх допитливих! Мрія кожного водія, аби наші дороги були рівні та без крутих поворотів. В сьогоднішньому рейтингу ви побачите найнебезпечніші шляхи у світі. Вони проходять часом в неймовірних місцях та рельєфах. І, незважаючи на все це, продовжують використовуватись людьми. На п'ятій позиції – Стельвіо Пас. Перевал розташований в Італії на висоті 2757 метрів. Це другий за величиною перевал в Східних Альпах за асфальтованою дорогою. Перше місце займає Кол де Айсеран – 2770 метрів у Франції. Стельвіо Пас розташований всього в 200 метрах від швейцарського кордону. Над ним є гора, яку називають вершиною трьох мов, так як поруч проходять кордони з Австрією і Швейцарією. І в цьому регіоні панують три мови – італійська, німецька і ретормандська. На четвертому місці – дорога тролів у Норвегії. Незважаючи на очевидну небезпеку, це одне з найпопулярніших туристичних місць у Норвегії. Дорогу будували 8 років, і вона була відкрита у 1936 році. Має 11 поворотів, на деяких з них крутизна шляху сягає 9%. На вершині дороги 858 метрів знаходяться сувенірні магазини та паркінг. Восени та взимку дорога закрита для проїзду. На третій сходинці – тунель Гуоліганг, Китай. Цей тунель був вироблений у скелі жителями місцевого села, яким набридло користуватися іншими об'їзними дорогами. На проходження 1200 метрів в людей пішло більше 5 років. Для цього вони продали свою худобу і купили металеві молоти та кирки. Перші автомобілі пройшли тунелем у 1977 році. На другому місці – дорога до Якутська в Сибірі. Єдина дорога до Якутська, що має статус федеральної, в цілому не така погана. Але погодні умови зазвичай перетворюють мандрівку цим шляхом на справжнє пекло. Дорога перетворюється на непрохідне болото, в якому автомобілі застрягають тижнями, а деякі жінки народжують прямо там, в заторах. Лідирує у рейтингу дорога смерті, що у Болівії. Воно й не дивно, серпантин довжиною 70 кілометрів йде прямо над урвищем у 3600 метрів. Кожного року жертвами цієї дороги стають не менше 100-200 людей. І все через те, що іншого шляху для місцевих жителів просто немає. Незважаючи на погану погоду, болівійською дорогою можуть їхати як фургони з продуктами, так і автобуси, переповнені людьми. Будьте обережні на дорогах та не забувайте про правила дорожнього руху. Нашу програму створено за підтримки СТО «Експрес-сервіс» для будь-якої марки авто. Тут 6 підйомників, площа більше 300 метрів квадратних, стенд 3D-розвал сходження та комп'ютерна діагностика автомобілів. А за веркарт ви отримаєте ще й знижку – 15%. Бувайте та пам'ятайте, у світі є ще багато фактів, які вас здивують.